Саме «зелена карта» з'явилась у 1995 році. З цього часу Україна участь у ній приймає щорічно. Програма була створена для того, аби заохотити іммігрантів з різних країн світу приїжджати у США на постійне місце проживання, навчатися і працювати. У програмі «Зелена карта» не можуть брати участь країни, вихідців з яких у США вже дуже багато, наприклад, Мексики. Програма вже досить популярна в Україні. Минулого року українці подали більше 9 мільйонів заявок, з яких було відібрано майже 4,5 тисячі. Наша країна займає четверте місце за кількістю переможців по програмі «Зелена карта». Більшість – вихідці з Західної України, а саме 12% – Львів, 17% – Івано-Франківськ, 39% – Тернопіль. Участь у програмі є досить простою, абсолютно немає значення ні ваш вік, ні якби ваш сімейний стан. Все, що вам потрібно, це мати повну середню освіту або її еквівалент. Сама подача заявки є, по-перше, безкоштовною, по-друге, це все робиться дуже просто. І ми рекомендуємо, що все-таки, якщо ви захотіли брати участь у програмі, ви робили це самостійно. Подавши заявку самостійно, людина тим самим убезпечує себе від можливих афер. Адже нерідко трапляються випадки, коли особисту інформацію використовують недобросовісні агенції з ціллю отримати за це гроші. Також, наголосила Валерія Рід, сам виграш у програмі «Зелена карта» нічого не коштує. Тому не поспішайте давати гроші підозрілим особам. Для того, щоб зареєструватися, платити нічого не потрібно. Після того, як ви переможете, вам потрібно буде вже, і ви вирішите продовжувати з процесом, вам треба буде сплатити візовий збір, оплатити за медичний огляд. Ну і витрати, які пов'язані з виготовленням певних документів. Заявку для участі у програмі Green Card можна подати з 4 жовтня до 7 листопада.